Подарунки за знання – чи не найкраще заохочення до розвитку інтелектуальних здібностей. Так громадська спілка «Зелений центр Метінвест Запоріжжя» запустила проект «Екошкола хештег зелений». Участь у ньому брали 28 шкіл зі всього міста. До Харкова завітала група з 5 шкіл-переможців першого етапу. Сегодняшний парк Фельдмана, естественно, это самая большая, вот, наверное, ожидаемая, приятная такая вот часть экскурсии, которую дети ждали, наверное, больше всего. Эмоции, те, которые дети переживают вот, в течение всего путешествия, непередаваемые. Дети в восторге просто. Екопарк Фельдмана – це територія у понад 140 гектарів. Тут зібрані як звичні нам, так і екзотичні види тварин та рослин. Загалом їх тут близько 2000. З них 18 видів занесені до Червоної книги України та 5 – до Європейського червоного списку. Тут прямо посеред парку можна побачити озеро зі справжніми фламінго. Захоплено розповідають про свої враження діти. У животних отличні умови. Вони знаходяться в своїй естественній середі обитання. И им очень повезло. Все очень открыто и все с миром соединено. Я бы очень хотела, чтобы в Запорожье был такой парк, экопарк. Это развивает в людях отношения с животными. Мета проєкту «Екошкола хештег зелений» – розвинути у молоді екологічну свідомість, що є необхідним для нового покоління, впевнені у громадській спілці «Зелений центр Метінвест Запоріжжя». Сам проєкт проходить вже другий рік поспіль. Він складається з 8 етапів, за результатами котрих 3 школи-переможці отримують зелені екозони. Діти повинні знати, що основна ціль, основний меседж взагалі зараз у світі – це зберегти нашу планету, зберегти екологію. І тому дуже важливо, що саме у цьому віці вже привчати дітей до правильних екологічних акцентів, до правильних екологічних думок, до правильних екологічних напрямків. Наступна локація запорізьких школярів – Ландау-центр. Це місце просто рай для молодих вчених та винахідників. Тут і пінопластові кульки, які літають за допомогою повітряного потоку, і експерименти з електричним струмом, і головоломки, які виявились не такими вже простими. Мені дуже подобалось, я рад, що таке в нашому місті проводять. Таке впечатлення море, якби емоцій, дуже багато відкриттів для себе. Це дуже добре, що таке є. Наука – це сила, яка керує прогресом чи не у всіх сферах. Та багато наукових продуктів, на жаль, шкодять природі. Школярі вважають, проблему обережного ставлення до довкілля потрібно вирішувати на державному рівні. Але кожен має починати з себе. Для початку потрібно не мусорити, хоча б за собою слідити, а потім вже щось приймати в глобальній мірі. Поставити мусорні баки, як мінімум, нормальні, хороші. Сортувати мусор в школах, в лікарнях, в громадських закладах. Тож втомлені, але щасливі діти повернулися до рідного міста готуватися до наступних етапів конкурсу «Екошкола хештег зелений». Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, Харків, ТВ5.